пластикою, бо вона красива, вона дуже гарна. Тому що цей спорт дуже красивий, граційний, для дівчата гарні всі. Фігура теж буде красива, тому що займаєтесь багато. Багато веселих моментів є на змаганнях, там переживаєш, але потім все одно таке відчуття, якби ти там, не знаю, до Луни десь кудись пішов, та подобається. Це життя, що ти живеш ним і тренуєшся. Якщо ти любиш цей вид спорту, ти будеш досягати своїх цілей. Ну і потім, якщо вдасться, будеш перемагати. Для мене спорт – це коли ти перемагаєш сам над собою, з кожним змаганням ти стаєш все ліпше і ліпше. І для мене саме головне, як я виросла і я не дивлюсь на інших. Я займаюся з 6 років і коли я ходила по поділу, я побачила фотографії гімнасток і мені дуже сподобалося, сказала мамі, пішли сюди і так я почала займатися. Мені просто подобається і головне – це бажання, бо якщо немає бажання, то тоді нічого не буде виходити. В тебе буде багато витримки і ти будеш дуже надійний. Ще дуже багато друзів і завжди весело, коли ви кудись їдете, наприклад, в поїзді. Ми дуже багато граємо в ігри і дуже весело. Ну тут дуже весело, можна дуже добре розумнутися і показувати на сцені різні трюки, щоб люди дивилися нас і ми їм робили улипки. Мені дуже подобається займатися. І це як моє хобі. Це дуже красивий спорт. Типа, ти стаєш сильнішим, витривалішим. Багато успіхів в гімнастиці. Це дуже красивий спорт, тим, що де рухи такі. Багато медалей, грамот, подарунків, кубків. У мене є одна медаль за друге місце. У мене немає, ще я перший раз тепер виступила. Так. А як думаєте, щоб мати багато медалей, що потрібно вміти робити? Старатися, вірити в себе. Цей гімнастичний рік, чим він запам'ятається, чим війде у вашу історію? Він був дуже насичений, були чемпіонати України. Складно було, ми багато готувалися, сиділи в залі довго, кожен день. Ми стали чемпіонками Закарпатської області в нашій КМС, кандидати в майстри спорту. І будемо йти далі. Їздили на змагання, перший раз поїхала без батьків на змагання. Ну, це, напевно, саме такий спогад найбільше запам'ятався. Мені цей рік дуже сподобався. Ми їхали в Вінницю, і там я виступила перший раз булави, і мені дуже сподобалось. А для тебе? Для мене запам'ятався теж нашими поїздками на змагання, тим, як ми там веселилися, бісилися. Повинна бути гімнастка. Можеш нам описати, як вона виглядає? Красивою, із натягнутими носочками, колінками і з високою шийкою. А чи дотримуються гімнастки якихось дієт спеціальних? Ти чула про це? Ні. Я не їм ніякі булочки рідко. А цукерки? Рідко. Що вам подобається робити на заняттях? Тренуватися. Як проходять ваші тренування? Добре.
Як саме? Що робите? Мабуть, їсте кашу спочатку, п'єте чай? Чи ні. Як а як проходять? Розминаємося. Вчимо всякі вправи. А що в гімнастиці важко? Шпагати. Перевороти назад вперед. Мостики. Сісти на шпагат. Важко. Да. Стати на мостик. Так стоя. А вам вдається це вже? Так. Да. А скільки ви тренувалися, щоб стати на шпагат і на мостик? Ну, десь 2 роки. 2 роки. А можете мені описати, як виглядає гімнастика? А вона вже 2-й рік, а вже сідає. Класно. Да. Ух ти. О. Йой-йой-йой. Потрібно дуже багато років займатися художньою гімнастикою, щоб дотриматися цих от шпагатів, спину, гибку і так потім вже. А ти як гадаєш, від чого залежить? Тренуватися багато, старатися, бути в собі впевненим. Напевно, легше це буде там, де ти сама робиш, тому що групові вправи дуже тяжкі. Там 5 людей, які мають робити все однаково, всі мають гарно, добре кинути. Це буде тяжкіше набагато. Самій легше, тому що ти сама, ти знаєш, що ти вмієш робити, і це набагато легше. Без предметів легше, правда, тому що предмет треба ловити, і ти боїшся за нього, що він може кудись укотитися. А без предмета нам просто треба дуже хореографію красиво мати. І мені дуже сподобались виступи старших дівчат. Вони придумали самі виступ сам. Трішки відволікаємось від тренувального процесу. Ми вже давно хотіли так зробити, але не було часу на це. Але вийшло. Тобі як враження? Дуже кльові. Що вам сьогодні подобається на виступах? Ну, що всі з ленточками, з м'ячом, з булавами, з кругами. Ну, все так красиво. З нічого. Ви теж так хочете? Так. Да. А які у вас є мрії стосовно гімнастики? Хочете, мабуть, бути чемпіонками світу? Так. Да. Добре. Які у вас плани на 2022 рік? Поїхати ще раз за границю. Ми їхали вже за границю один раз в Словакію. І хочемо ще раз. Я хочу добре вивчити стрічку. Виступити на якісь ще великі змагання теж. Напевно, стати краще, робити ліпше, без помилок. Зараз якраз будуть нові правила, і там треба буде багато нових елементів робити. Мені здається, треба підтягнутися більше в елементах, це було б дуже добре. Я хочу стати директоркою гімнастики.